Четвертий день триває евакуація жителів із затоплених територій Херсонщини. Нині вивезли уже понад 2,5 тисячі людей. За даними обласної військової адміністрації, з них 140 дітей. Як правоохоронці працюють у мікрорайоні Острів, дивимося у матеріалі патрульної поліції. Другий, третій, четвертий. Так, а хто Коля? Можливо, десь вище? Так. Це за плечом. Опускаємося. Не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь. Я страхую тут снизу. Все, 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 все. Есть, есть, я держу, держу, держу. Назад. За меня держите, все, за меня. Да-да, тримайте. Слава безпеці. Не спеши. Давайте руку. Тепер дивіться, закидуйте. Закидуйте, ставайте, обережно, тримайте. Да. Ой, все, ой, все, спасибо. Давайте бриз за шию. Огромная работа проведена. Я наблюдал. Трое суток вы не останавливались. И вот это ж нервы. Это много сама. Я не знаю, как вы выдерживаете. Меблі, уламки будинків, особисті речі людей та рослини з Дніпра почала виносити течія з Херсонщини в акваторію Чорного моря на Одещині. Це наслідки підриву дамби Каховської ГЕС. Так берегів Одеси дістався ворожий човен. Відвідувачі пляжів знаходять кухонну техніку, одяг, купу будівельних матеріалів та навіть майже вцілілі житлові споруди. Також у воді є трупи тварин, через що можуть виникати епідемічні хвороби. Також військові застерігають про наявність у воді різних мін. Тож влада Одещини рада оминати пляжі і не купатися у морі, адже це небезпечно. Криші, куски стін, такі пінобетон. Там є, ще вон там криші теж. А це скільки пливе? Ну так і дістаємо, рубаємо на куски, виносимо, вивозимо, там лодка стоїть. Хлопці возять, вон, вивозять, виносять. Так і робимо. Я ходжу на цей пляж дуже багато років, років 15 вже. І дуже відрізняється. Ні, я не буду купатися місяць, мабуть, поки оце все не встану. А вдруг там якась міна? Тут оцей волнорець, він тримає все це. Ну, я переживаю більше за міни, що якісь снаряди чи... Ну, і брудна вода, на що це? Без цього можна обійтися, дихати свіжим повітрям. Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків. Дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загиблих тварин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Утриматись від перебування на узбережжі моря, у тому числі пляжах, до завершення робіт з ліквідації наслідків. Запевняю, ситуація контрольована. Десятки тисяч мертвих рибин, кілометри обмілілого узбережжя водойми та неможливість прогнозувати ситуацію з водопостачанням у найближчій перспективі для сотень тисяч мешканців Криворізького району. Село Мар'янське – один із населених пунктів, жителі якого на власні очі побачили та відчули сморід наслідків стрімкого падіння рівня води у Каховському водосховищі після теракту на Каховській ГЕС. Масштаби екоциду на власні очі бачили і наші кореспонденти. Друзі мої, це Мар'янське, Дніпропетровська область. Ось такі масштаби сучасної трагедії, сучасної України. Це відео, зняте у селі Мар'янське на березі Каховського водосховища, облетіло всі соцмережі, адже показує лише малу частину того екологічного лиха, якого рашисти завдали екосистемі України після підриву дамби Каховської ГЕС. Це саме та місцина з відео, яка облетіла всю Україну. Днині тут рівень води впав приблизно на 3 метри, а вода відхлинула від берега на відстань до 60 метрів. І при цьому всьому ситуація продовжує ускладнюватися. Володимир Головков побаченим шокований. Нині він на пенсії, а до того понад 35 років працював у місцевому рибгоспі. І бачив, чим був багатий Дніпро поблизу села. Що буде після обміління, навіть прогнозувати лячно, каже пенсіонер.
Крупна риба уйде, а малюк, от ви ж бачили, да, в основному м'який. От таке, що сил мало, воно тут осталось і по духу. Ну, така риба, лящ, цей, вона уйде на глибини, вона сохраниться. Вона й одмерестилась хорошо. Ну, понімаєте, оцей малюк, що остався, він просто не виживе і пропаде. Після підриву рашистами дамби Каховської ГЕС та рідського обміління водосховища, лише на цій частині узбережжя екстрено зібрали майже 900 кілограмів дохлої риби. Це понад 28 тисяч голів. Найбільше загинуло карасів. За приблизними підрахунками фахівців Держагентства меліорації та рибгосподарства, екологія Дніпропетровщини зазнала понад 7,5 мільйонів збитків. Риба, яка була зібрана, вся була ліквідована згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхніх вже інспекцій утилізовано, то на сьогоднішній день населенню не загрожує морга цей. Проте місцеві жителі налякані не лише різким його обмілінням і загибеллю риби. Найбільше хвилюються, що не буде чим напувати свійських тварин та поливати городи. Люди тримають і свиней, і курей, і ну все, полониця вже сезон типа кінчається, ну десь там іще. В когось десь якісь трохи були запаси води, вони може раз польють, на цьому все скінчиться. Малини не буде, тому що тут же в селі і малину, і ожину вирощують. Вододефіцит уже відчули близько 30 тисяч мешканців Криворізького району. Впав тиск питної води у трубі, якою йде вода каналу Дніпро-Криворіг. Вода уходить із колодязів і зі скважин. Ми вчора співпрацювали, напрацьовували разом з нашими друзями, сусідами з Новоронцовської громади. У них так само ситуація з водою катастрофічна, і у них вже зі скважин вода на більше ніж на півтора метра уходить. Тому я так думаю, що скважини це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі. У громаді, де відчувають брак води, влада обіцяє доправляти ресурс автоцистернами та залучати допомогу благодійних фондів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Дніпропетровська область, 5 канал. Вибухи на